день. Я Стаценко Олександр, житель міста Хорула Полтавської області, учасник Майдану, учасник АТО. Мене обурюють останні дії нашої місцевої хорульської влади. Значить, декомунізація, яка проведена в Хорулі, перейменування вулиць, не зовсім відповідає цьому закону. Вулиці перейменовувалися там в Малинові, в Калинові, у Бускові, які хочеш тільки на українських героїв. Були предложення там Василя Стуса, Пилипа Орлика, це нічого не прийшло. Ну це одне. І ще питання, яке більше нас, хорульців, турбує, і дуже багатьох. Це демонтаж пам'ятника генералу радянської армії Третьяку Івану Мусійовичу 23-го року народження, який, да, він воював під час Великої Вітчизняної війни, за що він отримав Героя Радянського Союзу, нема ніякої інформації. Потім ще отримав Героя соціалістичної праці, теж за що немає інформації. Но він повністю підлягає закону про декомунізацію. Тобто там прямо написано, від першого секретаря райкому, і навіть райсполкому, і вище, всі підлягають декомунізації вулиці, перейменуванню і пам'ятнику. Пам'ятник стоїть у нас в центрі міста. А, наприклад, пам'ятник Шевченка, можна сказати, що в закоулку, ще й пивбар біля нього поставили, дуже, зовсім гарно. І коли я виразив це на сесії міської ради, спочатку ніхто нічого не сказав, а потім вже на сесії районної ради у нас є такий голова ветеранської організації Кражан, якому 80 років, і представляють його як ветерана війни. Тільки ж якої війни? Якщо під час Великої Вітчизняної йому було 5 років, коли почалась війна, і коли закінчилась, йому 10 років. Тобто він не ветеран Вітчизняної війни, а він воював в Угорщині в 56-му році, коли розстрілювали наші солдати безоружних громадян цієї країни, душив демократію, а зараз він у нас найбільший герой. І найбільший він виступив на захист цього пам'ятника. Я там розказував дуже багато, яка це гарна людина, але ми не повинні обговорювати, яка це людина, може і гарна. Ми говоримо про закон про декомунізацію, який повинен бути виконаний. Значить, після цього, після моїх слів, значить, на мене почалася травля. У місцевій газеті «Вісті Хорульщини», який у нас просто в народі називають «Хорульський брехунець», появилась спочатку одна стаття про те, що товариш Кражан сказав, що я поступаю дуже там подло, цинічно, роблячи такі заяви. Значить, одна стаття була в газеті, потім через два тижні з'явилось 5 статей, ціла сторінка виділена в цій нашій маленькій газеті, де засуджували мене всі. Ветерани праці, там війни, багатьох з них взагалі не знаю. Один із них – це Степан Іванович Керкут, якого у нас називають Стакан Іванович, ну, мабуть, зрозуміло чому, який був головою Хорульської райдержадміністрації в свій час, я не пам'ятаю в якому році, але який допустив розвал, порізали ПМК, різні підприємства, при ньому це все відбувалося, а цей неподобство. Да. Значить, другі люди, один із них Тригубенко Олексій, який розказує про патріотизм, який навіть в ті роки не служив в армії, в радянській. Це він знайомий мого батька. І вони повинні були тоді служити, як мій батько в 60-х роках. Цей чоловік також повинен був служити. Він тоді хитрими путями від армії, як зараз кажуть, відмазався. І він тепер мене повчає, як треба жити і що треба робити. Ну, в общем, почалася ціла спрямована травля мене. Я вважаю, що це доведення мене до самогубства. Ну, цього вони явно, що не дождуться. Ну, коли моя мати побачила цю газету, то вона просто сиділа, плакала. Ну, це взагалі у нас така влада, такі
Такі у нас, я не знаю, як можна сказати, традиції. Як був комунізм на Хорольщині, так він і залишився. Ніяких здвигів. Все, що приймається, як би вони кажуть, ну, приймають те, що вони хочуть. Ну, говорять, що більшість за. Ну, більшість – це теорія комунізму. А демократія каже, що захист прав меншості – це по-перше. Так що не треба тут рахувати, хто за, хто проти. І це по-перше. А по-друге, що за генерала Третьяка, за зняття погруддя, дуже багато у нас в Хоролі, ну, які бояться це висловити публічно, які висловлюють. Ми привезли сюди, в Полтавську адміністрацію, наше звернення і підпис 43 чоловік. Я вас заверяю, що ні по домам, ні по квартирам ми не ходили, не збирали підпис, тільки серед своїх знайомих. Ну, це, в принципі, все, що я хотів сказати про нашу декомунізацію, про нашу міську владу. Дякую. Представтесь, будь ласка. Романенко Наталія Григорівна. Я працюю лікарем. Значить, хотілося б сказати слово «захист», хоч він і не потребує, я так думаю, свого друга Стеценка Олександра, який був учасником подій на Майдані, добровольцем, єдиною ниркою, пішов в АТО, брав участь в бойових діях в окопах на передовій, під пісками, да? Під Волновахою. Був поранений, є інвалідом третьої групи. І коли я прочитала цілий розворот газети, присвячений фактично цькуванню його в цій ситуації, за те, що він просто вимагав виконання закону про декомунізацію. Від того, що пан Третьяк, покійний, був нашим земляком, він не перестав бути членом ЦК КПРС, командуючим військовим округом дальньовосточним, який приказав збити Боїнг з людьми. Скільки пасажирів там було? 246 пасажирів. 246 пасажирів. Я не знаю, який він був як людина, який він був особистість, але він просто підпадає, його пам'ятник підпадає під закон про декомунізацію. Тобто той пам'ятник треба прибрати з центра міста. Що ти скажеш? Литвиненко Сергій Миколаївич. Саша, мій друг. Я його дуже поважаю, він як учасник Майдану і мій добрий друг, давній друг. А те, що наші власті, як кажуть, живуть по-комуністичному на сьогоднішній день, організували його травлю в газеті місцевій, як карманна газетка, є такий висів. От ця карманна газетка, знайшли співців, підспівувачів і організували травлю мого друга, який, як кажуть, нічому не винен, лише вимагає виконання закону України, який прийнятий Верховною Радою офіційно. І хто такий пан Третьяк, я не заперечую, що він отримав дійсно героя Радянського Союзу за свої заслуги, честь йому і хвала. Ну це не привід тому, щоб ставити його в центрі міста, як кажуть, як виховувати на його, кажуть, прикладі наше покоління молоде. Наше молоде покоління треба виховувати на прикладі наших хлопців Майдану, які загинули за волю України, а не за... Третьяк теж воював за волю Радянського Союзу. Радянського Союзу вже нема. Нам треба виховувати нашу молодь, наприклад, наших хлопців, які зараз загинули за нашу Україну, а не за Радянський Союз. А все те, що зараз підняли хвилю проти Саші і обвиняють його чи не в державній зраді, розвалі України, це просто старчий маразм. Моя думка. Дякую за увагу.